Над Миколаївщиною збили 4 калібри, подробиці у випуску. З чим доводиться зіштовхуватися у воєнний час дітям з аутизмом, розкажемо далі. Волонтери Добробату відновлюють дахи будинків в селі Партизанське. В ніч проти 16 травня сили протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» збили в небі над Миколаївщиною 4 російські крилаті ракети морського базування типу «Калібр». За інформацією повітряного командування «Південь», їх випустили з акваторії Чорного моря. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Протягом доби 15 травня армія Російської Федерації артилерією обстріляла акваторію Очаківської громади. Це сталося о 17:05. Поранених та руйнувань немає. На решті території області, також в місті Миколаєві, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Заводським судом міста Миколаєва розглянуто клопотання про обрання міри запобіжного заходу громадянки Запорощенка Наталії Олександрівни, 78-го року народження. Власниця встановленого у дитячому містечку казка атракціону, на якому 13 травня загинула дівчинка, сьогодні, 16 травня, за рішенням суду відправлена на 2 місяці до слідчого ізолятору. Жінка підозрюється у порушенні правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки. Про це кореспондентам Суспільного розповів голова Заводського районного суду Миколаєва, суддя-спікер Сергій Щербина. В судовому засіданні сторона обвинувачення повністю підтримала своє клопотання, послалася на діючі норми правил, в тому числі закон України про охорону праці, правила будови та безпечної експлуатації атракціонної техніки, де обґрунтовано зазначила, що атракціон є об'єктом підвищеної небезпеки. Сторона захисту категорично заперечувала проти цього, вважаючи, що підозра є необґрунтованою. Між тим, суд, вислухавши доводи сторін, дослідивши надані суду докази, в тому числі і докази, надані стороною захисту щодо технічної документації саме на цей вироб, на якому сталася ця подія, дійшов переконання, що підозра цілком обґрунтована, як на мій погляд. На теперішній час саме органи досудового розслідування мають встановити, в тому числі і збіг яких обставин, порушень з боку орендодавця, який надавав вказані послуги. Можливо, навіть і порушень з боку матері, яка, можливо, неналежним чином надавала, здійснювала свої обов'язки. Бо цього не можна відкидати ніяким чином. От. Інші порушення, які ми встановили під час розгляду цього клопотання, саме оформлення і працевлаштування в дитячому містечку сказка осіб, навіть неповнолітніх, які не мають ні трудових договорів, які фактично покликані виконувати певні обов'язки, а їх не виконували. Нагадаємо, 13 травня начальник головного управління Національної поліції у Миколаївській області Сергій Шайхет повідомив про загибель на атракціоні у дитячому містечку Казка дівчинки віком близько 4 років. За попередніми висновками експертів, смерть дитини настала внаслідок удушення. 14 травня сайт головного управління Нацполіції повідомив, що слідчі Миколаївського районного управління поліції затримали 45-річну власницю батуту. Костянтин з Тетяною тримаються за руки, прогулюються парком. Хлопець катається на гойдалці, намагається опанувати бруси, підіймається дробиною. Костянтин не розмовляє, але може читати та писати на планшеті. В хлопця на руці іменний браслет, де написано, що він не розмовляє, і вказані номери телефонів рідних. Його Наталя замовила на початку війни. Зараз практично нема групових занять для цих дітей, так як це опасність збирати в купу групу дітей, і за це ніхто не може нести відповідальність, і це зрозуміло. Тому більшість індивідуальні заняття. Наталя розповідає, що до 24 лютого 2022 року та епідемії ковіду на соціалізацію цих дітей приділялось значно більше часу, ніж зараз. Обстріли, виїзд в інше місто – все це вплинуло на стан Костянтина. Дуже почастішали, на той момент, коли у хлопця почалися, може, приступи, я не розуміла, що з ним відбувається.
то я і на відеозв'язь виходила з лікарями, не з одним, і присилала їм відео його поведінки. І ось і зараз, якщо ми раніше там раз на півроку навідували лікаря показати, ось у моє, яким є, то зараз практично кожен місяць, то і декілька разів на місяць. Зараз Костянтин, окрім міського центру комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю, відвідує і спортивну залу, теж адаптовану для потреб таких діток, де крутить педалі на велосипеді та виконує різні вправи. Ми також займаємось нейрогімнастикою, займаємось силовими моментами, робота в кросової та робота на координацію рухів загалом. В міському центрі реабілітації дитяча психіатриня Лідія Сторчак розповідає, як зміна місця проживання впливає на цих дітей. Вони не отримували належної лікувальної терапії, психологічної підтримки тощо. Заклад орієнтований на дітей з особливостями ментального розвитку. Діагнози різні – синдром Дауна, аутизм, шизофренія, розумова відсталість тощо. Тому виїхати з міста мали змогу не всі. Переживали они, потому что у нас обстрелы шли в городе. Поэтому, как говорится, люди, которые окружали их, то есть это их родные, они по-разному реагировали на эти ситуации. И, естественно, они старались спасти ребенка, так же ведь и себя в том числе. Поэтому это была тревожная обстановка для всей семьи. И, конечно, ребенок реагирует, что страхи у него усиливались. Як говориться, приходилось заказувати більше медикаментозної допомоги. А з початком повномасштабного вторгнення в міському центрі реабілітації кількість вихованців зі 150 зменшилась до 59, з них 5 повнолітні. За рахунок внутрішньо переміщених осіб та людей, які виїжджають з Миколаєва, ця цифра постійно змінюється, говорить директор центру реабілітації Роман Крайнік. Чоловік розповідає, через бойові дії перебіг ментальних хвороб погіршився. Не таким важким був би перебіг хвороби. Більше того, значна кількість вихованців просто-напросто не мали потреби приходити до нашого центру, так як їхня психіка залишалася б в порядку. І війна, постійні вибухи, шокова ситуація не впливала на їхній психологічний стан. В центрі працюють лікарі, реабілітологи, психологи. Дітки мають можливість провести релаксацію, покращити стан свого самопочуття, в першу чергу психологічного, і, звичайно ж, покращити час перебування в центрі. Роман Крайнік говорить, що персонал намагається організовувати різноманітні заходи на кшталт майстер-класів, ігрових естафет. Попередньо все обговорюється з батьками вихованців. Допомагають це робити волонтери, розповів чоловік. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. Жителька Партизанського Ганна дивиться на своє подвір'я, пошкоджене російськими обстрілами. Говорить, в травні 2022-го через постійну загрозу життю довелось виїхати з села до Миколаєва. Тяжко, дуже тяжко було їхати з села, дуже тяжко. А ще тяжче було прийти і застати оцьому все, як ми в листопаді прийшли. Все повалено, все побито. Я не розумію руське правительство, руський народ, вони ж не тільки Україну згубили. Вони згубили стільки росіян. Через пошкоджений дах оселі жити в будинку стало нестерпно, каже Ганна. Оскільки живе одна, отримавши шифер від місцевої влади, попросила допомоги з відновленням у благодійної організації «Добробат». Волонтер Юрій Осіпов каже, відновлюють пошкоджені російськими обстрілами будівлі на Миколаївщині з вересня 2022-го. Працюють безкоштовно. Головна умова – наявність будівельних матеріалів у тих, хто постраждав від російської агресії. Як інформація розходиться, хто ми, звідки ми? Ну як, отак от людині одно зробив, вона дала номер сусіду і пішло далі. Тобто це, ну і я слідкую за миколаївськими групами, додаюсь завжди, читаю, де там людям потрібна допомога. І так воно, так ця інформація розходиться. До роботи долучилося 5 волонтерів. Юрій Осіпов каже, в Партизанському вже втретє. Сьогодні робимо оцей один дах. Як бачите, ми його зробимо за півдня. Є майстри, які пробили тиждень. Виїжджаємо і Прибузьке, і Лимани, і Квітневе, і Первомайське. Ну, все по можливості.
Є можливість, приїжджаємо сюди. Нема можливості на пальне, не вистачає пального, то працюємо по Миколаєву. Волонтер Олександр каже, працювати під палючим сонцем важко, але впорались швидко. Накривали ми шиферами, в часу ми десь у пів на десятого почали робити і от до 13-ї години закінчили. В Намилунному теж в цьому селі, теж два будинки, один будинок ось за углом і другий в тому боці теж ще десь в якомусь селі їздив, не пам'ятаю де. Планують і надалі допомагати жителям Партизанського, оскільки вже є ще 5 звернень від людей. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. Ось забори, ось все перебите. Ось, бачите, що зробили. Все згоріло. 31 марта я вже тікала через забори у сусідів, тому що почали йти прильоти і вбило сусіда через будинок. І я вже, в мене документи були в погребі, я схватила і ми вибігли, сіли з сусідом, ми виїхали. Чоловік остався і 2 квітня він випустив корів, свиней, качок, все повипускали і теж сів і уїхав. Чоловік 29-го хотів забрати техніку з дому, але приїхав, на жаль, вже будинок згорів. Це, виходить, мій будинок згорів 22 квітня. Я живу з чоловіком. На даний час, так як ви бачите, що в мене ще 2 дітей є, ми знімаємо квартиру в місті, тому що їх нема куди сюди перевезти, бо ж не було ні світла, ще й цього доміка навіть не було. О, і так що я поки тут з чоловіком. Це мій будинок і він у мене згорів, повністю вщент. На даний час немає ніякої допомоги, щоб ми могли відбудувати нашу оселю. Наразі ми тільки змогли відбудувати веранду і купили балки і накрили шифером. У нас вся техніка погоріла. Ця стінка була вся завалена, тут було небо видно, ну, нічого не було, ось снаряди від прильотів. Це вікно було повністю вщент перебите, це вже чоловік його відстроїв. Ось кімната, в якої зараз ми ось зробили розкладушки, буржуйку. І оце тут поки перебуваємо, бо зараз жара дуже, в мобільному доміку неможливо знаходитися, тому що там дуже, ну, жарко. У мене 5 тонн тут замокшого зерна було, ми його винесли все на навоз, тому що воно замокло. Ну, в общем, оце все було завалено, це вже він стінку цю вистроїв. Наш дохід був, це ми самі обробляли землю, засівали, і я брала зернове і кормили худобу, коров, свиней. Я їздила, торгувала, отакого я кормила свою сім'ю. Від ОТГ мені дали один ремкомплект і дали 50 листів шифера. Ось ви бачите, які я перекрила собі веранду. Дали, ну, але не хотіли давати, тому що казали, що ти не підлягаєш під цю категорію. Нам тяжко і ми вже хоча б, щоб нам допомогли в будматеріалах і дали нам таку можливість, щоб ми не чекали 5-10 років. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.